що це люди найкращі в моральному, навіть в професійному так, сенсі. Перепрошую, вони б несли за це ще й відповідальність. Якби ця спільнота була сформована, вона б пропонувала реформи, законопроекти. Богдане, ну давайте виходити не з ілюзій. Ні, я не з ілюзій, я просто кажу, просто що... Просто ви врахуйте, що в усьому світі так побудовано, що є громадські організації, які займаються своїми суспільними проблемами, і є такі ж самі громадянські організації, які від партії, по суті, це та ж сама громадянська організація, так і вони інші цілі. Метою кожної політичної партії є що? Прихід до влади. Прихід до влади, реалізація своєї програми. Громадянська... От і все. Ні, громадська організація... І вони нічим більше не відрізняються, тільки от різними метою в статуті. Стоп. Громадська організація метою, в принципі, от має мета бути. Політичної партії – прийти до влади, запропонувати своїх фахівців і мета... брати на себе відповідальність. Мета громадської організації – запропонувати... Хочете громадські діячі формувати уряд? Перетворюєтесь в політичну партію. Ви не хочете висловити. У вас вже є якийсь певний стереотип сприймання, ви не хочете висловити. Я вам кажу, що громадська... Я кажу, як класики вчили. Організація... Не треба як класики. Давайте трошки від стереотипів відійдемо. Громадські організації пропонують щось, а потім проконтролюють виконання, якщо воно приймається політиками. Нема питань. Я не говорю. От в чому проблема, я скажу, сталося Майдану? Тому що громадські активісти хотіли пропонувати рішення, ніхто не чув. Розумієте, в чому проблема виникла? Він сказав, окей, не чуєте, ми вам... Ну. Давайте рішення, згоден, ніхто так, ж не забирає. А для чого ж треба діалог? Ви самі казати, але це рішення повинні бути в зваженні, і треба знаходити консенсус. Так діалог. А не так, бути. Що іноді ці громадські організації, диван не отіпу, в якій три людини, вона пропонує взяти на себе керівництво Майдану. Стоп, я говорю про нормальні... Таке ж теж треба реально взвішувати в свої... Давайте про адекватні пропозиції. Про адекватні, але я кажу про адекватні. Для того має бути механізм, щоб була співпраця між політиками і громадськими організаціями. Що у нас нема співпраці, ви хочете сказати? Ні, нема. Ну а в чому вона? Ну я не хочу. В чому це виражається, що нема? Я не хочу про це дискутувати. Мені здається, що якраз Майдан наших деяких, може, дуже дійсно амбіційних лідерів навчив до того, що треба прислухатися. І до Майдану, слухайте, і до громадянських. Але яким шляхом? Це можна було зробити тоді, коли створювалася, наприклад, координаційна рада. Якщо б політики не створювали ще й свою координаційну раду, це можна було б вже вирішити. У нас зараз. Рада Майдану на дві третини складається з громадських діячів, не політиків. Я знаю, хто її створює? Дві третини. Ні, я знаю, дві третини. Ви самі сказали на своє питання. Вона мала складатися просто з громадських діячів і громадських... Не згоден. Ну чому? Тому що вся боротьба на Майдані чи чисто політична це боротьба. Говорите, це ви говорите про Раду Майдану, а я говорила про координаційний центр. Просто не хочу далі сперечати. Ну ладно, то може ми по-разному розуміємо там. Ну, зрештою, буду сподіватися, що все-таки все закінчиться добре. Я не сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння, тому що мета у нас одна. Може, ми просто шляхи досягнення її по-різному бачимо. Ну, або просто не чуємо інколи, коли треба. Ну, може, ви більш модерново, я більш класично дивлюся.